Щодо тієї розмови про Віталія Кличко, давайте трохи і про його заяви. Давайте більш докладно розкажу тим, хто пропустив, хто, можливо, стрічку новин в телеграм-каналі 24 і ще не оновлював. Так от, дивіться, економічний форум триває на тепер в швейцарському Давосі, триває він там від учора. Ну і росіян, на щастя, там немає, на відміну від української делегації, яка до якої там в швейцарському Давосі прикутана просто максимальна увага, і абсолютно всі делегації, абсолютно усі, хто туди завітав, то вони з нетерпінням в чергу буквально вишиковуються, щоб український дім відвідати. Це тепер найпопулярніше, будемо чесними, місце в тому швейцарському Давосі, український дім. Так от, маємо цікаві з того Давосу новини, і це новини від Віталія Кличка, який є київським міським головою, і який там в Давосі побачився і порозмовляв з німецькими високопосадовцями. Я нагадаю, що Кличко, коли іще був боксером, коли іще був чемпіоном світу з боксу, то він тривалий час саме в Німеччині жив, там він тренувався, і, відповідно, він там дуже популярний, і він має з тих часів іще політичні зв'язки серед німців. Так от, зі слів Віталія Кличка, він почув від німецького віце-канцлера, що рішення про постачання Україні зброї, позитивне рішення, воно було офіційним Берліном ухвалене. Відчути класні емоції від знищення ворожої техніки та ліквідації Путлера можуть не лише ті, хто на передовій. Покажу. Мінус рашистський танк, вантажівка, іще одне потрапляння і іще одне. Оце кайф. Ну і ще й виграш за це отримав. Це я так видихаю у благодійній лотереї «Дар». Допоможемо армії разом від оператора державних лотерей МСЛ. Учасники можуть виграти від 50 до 250 тисяч гривень. Ну а весь прибуток спрямовується на допомогу ЗСУ. Але б це був не я, якби я не розповів вам, як саме формується той прибуток. Дивіться, частина грошей від реалізації лотерейних квитків «Дар» іде на формування призового фонду. Інша частина – на сплату податків. Ну а все, що лишається, спрямовується на підтримку нашої армії. Придбати лотерейні квитки можна на сайті МСЛ, посилання в описі. І після цього ви, як і я, відшукаєте на тому ігровому полі російську військову техніку і бункерного фюрера, тим самим знешкоджуючи її. Головний приз – 250 тисяч гривень. Прикінчіть Путіна і допоможіть ЗСУ. Відповідно, Віталій Кличко проанонсував дуже і дуже хороші новини для України щодо цієї зброї. Якихось інших подробиць на тепер там немає, але ну можемо зробити припущення, що йдеться нарешті про згоду Німеччини на постачання Україні тих от німецьких танків «Леопард-2», які нам дуже потрібні, щоб звільняти Україну від російських загарбників. Генерал Залужний казав, що таких танків нам треба щонайменше 3 сотні штук. Ну, от очікуємо тепер вже офіційних заяв від офіційного Берліну про його готовність нам ті леопарди давати. Або ж, як мінімум, нам хотілося би отримати від офіційного Берліну згоду на те, щоб решта країн наших союзників, які мають у себе на озброєнні ті от німецькі леопарди, що офіційний Берлін не проти того, щоб наші союзники тими німецькими леопардами з нами ділилися. Я нагадаю, за міжнародними законами, на жаль, країни, які офіційно ту зброю купують, вони не мають права ту зброю передавати третім країнам без згоди на те країни-виробника тієї зброї. Простіше поясню, хоч Польща і готова поділитися з нами німецькими леопардами, які вона свого часу у Німеччини купувала, але вона не вправі взяти просто так нам ті танки передати. Вона попередньо на те має отримати офіційний дозвіл від Німеччини. А дотепер таких от офіційних дозволів німецький канцлер Олаф Шольц давати не поспішав. На тепер ми маємо розуміння, що ситуація змінилася. На тепер ми бачимо такі от завуальовані на те, ну навіть не натяки, це вже не можна, напевно, натяками називати. Це вже пряма така вказівка на те, що незабаром відповідні офіційні заяви від офіційного Берліна, можливо, навіть з вуст Олафа Шольца, ми і почуємо. Якщо не про те, що Німеччина передає нам ті свої леопарди, хоча би про те, що Німеччина тепер не проти того, щоб решта країн наших союзниць свої німецькі леопарди нам передавала. Тому з нетерпінням очікуємо на підтвердження цих от хороших новин від Віталія Кличка. Коли любиш, бережи.
Коли вдячний, говори про це. Маєш можливість – допоможи. І кожен наш захисник знатиме, що ми поруч. Передати свою любов і вдячність дуже просто. Заходь на zsu24tv.ua і купуй теплі тактичні шкарпетки для воїна. А ми з волонтерами доставимо їх саме туди, де їх найбільше потребують – на передову. Шкарпетки сертифіковані за найвищими стандартами. Вони якісні і дуже потрібні нашим хлопцям. ЗСУ 24TV.UA. Передай захисникам своє тепло.